Нормандская аппликатура тут, не? Десятиотворова сопілка. Хто? Десятиотворова сопілка системи Дімінчука. Виготовлення Олега Курінного. Так, так, а по аплікатурі до ре мі пасажиру. Що диктуєте? До дієс, ре, ре дієс, мі, фа, фа дієс, до починається, да? Да. А от германське чим отличається? А, внизу. Дві октави. Дві із гаком, дві з половиною береться, да. Ну далі там пишіть, звичайно. Mm. Ну там я буквально три ноти використовую. Там нижня добавляється так, від нижньої дірки. Така сопілка моя, не коштує. Вона моя. От, але можна придбати гарну таку сопілку гривень за 500. Тобто на заказ, типу, да? Замовити. Ну, дивіться, Олег Курінний і Нагірний Василь. Це два майстри, яких я раджу, щоб ви знайшли і придбали їх сопілки. Ага, а як їх можна знайти? Інтернет, Фейсбук, там іще. Там контакти є, так? Да?